Україні потрібна сучасна інженерна техніка для зведення фортифікацій, а також машини для розмінування території. Про таке заявили українські військовослужбовці під час зустрічі з іноземними дипломатами у Києві. У рамках дискусії «Фортифікації у російсько-українській війні» українські бійці показали закордонним представникам арсенал мін і снарядів, які Росія використовує на території нашої держави. Є серед цих знахідок і заборонені міжнародними конвенціями боєприпаси. У таких умовах захиститися від ворога та розмінувати забруднені вибухівкою території надзвичайно важко. Без допомоги міжнародних партнерів іще важче. Очищену територію понад 1300 кілометрів квадратних та знешкоджено понад 490 тисяч різноманітних вибухонебезпечних предметів. Є повний набір різних типів боєприпасів. Дійсно, це вони, коли відступали, вони замінували свої позиції. Тобто це є встановлені мінні і протипіхотні, і протитанкові мінні поля. Крім того, території завдавалися обстрілам дистанційними системами мінування, касетними боєприпасами. Ну і, звичайно, було дуже багато боєприпасів, які були покинуті просто. У росіян є інженерна техніка, новітня інженерна техніка, модернізована. У нас, на превеликий жаль, її немає. Ну, так сталося в нашому житті. І та техніка, яка мобілізовується з сільського господарства, вона чудова для міста, але не для польових умов. Закордонні партнери нам дають майже все. Літаки ось будуть, боєприпаси вже є, да? Але нам не вистачає інженерної техніки.